У Слов'янську пройшла чергова апаратна нарада. Комунальники звітували, що працюють за планом. Продовжуються покос трави, ремонт доріг та поточні ремонти в багатоквартирних будинках. Щоправда, скаржаться керівники ОСББ та ЖБК, держава не виплачує компенсацію за надані субсидії. А через це у керівників об'єднань, співвласників та кооперативів немає грошей на проведення ремонтів. Буквально вчора поступили, ну сума, звісно, поки мізерна по субсидіям. У ТСЗН зараз розподіляють пропорційно по всім підприємствам, в тому числі і ЖСК, СМД, я правильно зрозумів вас? Или тільки? Частично, да, поки. Хто у Слов'янську ремонтує дорогу на вулиці Корольова, що веде до міського відділу поліції? Отримати відповідь на це питання намагалися представники громадськості. І з'ясувалося, що відповісти не можуть ані комунальники, ані заступник міського голови. Є перечень дорог ця вулиця? Є? Ні. Ну ви вже услышали відповідь. В даному перечні, який согласован з городським советом, ця вулиці нету перечні, который подлежит текущему ремонту. Поэтому и комментировать там как бы нечего пока. У міському відділі поліції говорять, що це робиться за кошти місцевого бюджету. Та заступник міського голови звітує, що в планах на ремонт цієї вулиці немає. Схоже, що дорогу ремонтує невідомий благодійник. У водоканалі повідомляють, що можливі перебої з водопостачанням через роботи компанії «Вода Донбасу». Середньосуточна подача води від компанії «Вода Донбасу» становить 21,3 тисячі кубометрів в сутки. Середньосуточна подача собственной воды 5,6 тысяч кубометров в сутки. Сейчас есть проблемы с водоснабжением из-за проведения работ компании «Вода Донбасса». Сегодня будут ліквідовані. Управління соціального захисту населення продовжують перевірку місця проживання переселенців. Обстежено більше 500 сімей і вже перерахована допомога на проживання. Поступило фінансування на виплату пособия на проживання внутрішньо переміщеним лицам. Це дополнительний період мая в сумі 397 тисяч. По різним вопросам соціального забезпечення спеціалістами управління прийнято 3582 чоловіка. Реалізація програми «Доступні ліки» продовжується. За два місяці аптекам перераховано більше 200 тисяч гривень на медичні препарати для тих, хто страждає серцево-судинними захворюваннями, цукровим діабетом, бронхіальною астмою. Ліки для таких хворих за рецептом у 4 аптеках міста відпускаються безкоштовно або зі знижкою. Також медики запрошують громадян взяти участь у проведенні Дня донора. Завтра планується проведення Дня донора в відділенні переливання крові Городської клінічної лікарні, которая расположена по улице Университетская, 18. Большая просьба ко всем неравнодушным жителям города по возможности принять участие в Дні донора. Школярі пішли на канікули. Також при школах працюють літні табори. Наразі їх відвідує близько 2 тисяч дітей.